And now it was remake. Like before. The magistrate in Russia. Catholic religion. Алла и Игорь. Why? Because it's when somebody comes to the present. Statue of Jesus, but Jesus is sitting. Biscops and of monarchs. Mm-hmm. Yeah, yeah. Так що мене це 42 країни він відвідав. І в нього як робота? Зимою і влітку.
Він працює теж в інтернаті у Франції, да? І може собі дозволити два рази на рік поїхати отак от на два місяці. Це він зараз він поїхав, був в Одесі, в Ізмаїлі, в Криму, в Києві, потім в Карпатах був десь два тижні, вже по сім'ям, і приїхав от до нас. І планує далі їхати до Румунії. І, ну, тобто він зайде в інтернет і подивиться. І так ви зможете, якщо будете в цій системі Couchsurfing, теж їздити по світу, не платити за проживання в готелях і мати гарну умову, як експерти на Франції. І як любити, розмовляє інформація, скрізь, де приїжджає, от українською. Ніж, вилка. Вилка. А якщо ти мову вибав? Цибуля, я. Цибуля, морква. Морква, я морква і карочі. Тобто він вивчає, по де їздить, да, вивчає ці всі слова і дуже все хапає на руку, так що бути таким активним. Я звою бути memory. Memory. І дуже швидко переключає увагу. Вам зараз треба навпаки навчитись увагу концентрувати, да? Але потім придається вчити. Smiling face. Thank you. Thank you. Okay. Veronika? Yeah, Veronika. That's you? Sorry. Okay, hi. Hi. Це не біди, це масло, а це ще просто так посвітлі, а тут ще, знаєш, горошки дуже багато. Представляєте, Дарика, в сім дівчат, що хоче жінечі. Вова, ти? Пойдет? Да. Мы же походим на нас на мальчика. Саша! Саша! Я? Я. А, знаю. Смачно. Ви вже обідали? Смачно. Ні, ще не знаю, скільки піду. Так, що ви швиденько їсте? Ніяк швиденько, гаряче може. Може, обідати не захочемо. Я би кинув більше масла. One more guest from yes. Ukraine. Yeah. Hello. This is my... Half. Sasha. Ma. And... Shout out to Sasha. What's your name? Elena. Elena. Wonderful. Frederic Chakovalev.
Ням. Yeah, very tasty. Thank you. One more time. Давайте подякуємо Фредеріку за чудовий майстер-клас. Дякуємо! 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 Англійською давайте. Добрий день. Можете хтось з'їсти? Добрий день. Вау. Інтересне щось таке. Що, вам? Ну. То ж він, я ж кажу, суби з цибулею, що робить. Я вам тут розкажу, що я робила. Нарізав цибулю на кожне місце. А щось тут є. Щось своє. Головне, що в нашому. То цей суп вони на Новий рік їдять після перепою, кажуть. Так. Три часа ночі стаємо п'яні. Так, ти розумієш, що була розруха тепер? Ну, розруха. Можу показати, як розруха була. На Різдво. На Різдво. На Різдво. Кого ви знімаєте? The same green color. A, B, C, D, E, F, G. Yes. K-A-N. Yes. It's like a tower, you see? Yeah. And Bifidus. Oh, Reign Victoria, Queen Victoria. Elizabeth. This is the math room, math class. Mathematics, yeah. This is the eighth form. Of art. That is a new house, like new building. Yeah, of course. It's very prestigious because it's tab. Nice. Perfect. There is like a picture. Ah, yeah, I know. It's that, yeah. Tomorrow maybe. Then we can... Two times. Yes. And it's like actually came inside. Ah, okay. For my... Я прожив так,
É uma ponte. É um sapo. É uma rã. Out here, quarta temporis. With the music of março, fechando o verão. We don't even understand or imagine how people... Thank you.